На календарі 19 грудня, субота. Сонце зійшло о 7 годині 32 хвилини. Захід о 16 годині 7 хвилин. Місяць у Овні йде 9-та місячна доба. За народним календарем 19 грудня вшановується пам'ять святителя Миколи. З цього дня підходять Миколині морози. На студеного Миколу снігу навалить гору. Якщо на Миколу відлига посилилась, на витівки поспішної зими. Привезли зиму на санях до Миколи, ось тобі і довгождана відлига. Погода цього дня передвіщала погоду на весняного Миколу – 22 травня. Скільки дає день Миколая снігу, стільки буде трави на Миколу теплого. А ось якою буде погода 19 грудня – дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 19 грудня 2015 року у Миколаєві та області сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Вітер південно-західний 2-3 метрів за секунду, атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 89%. В Миколаєві нічна температура становитиме 0, а в день – плюс 4 градуси тепла. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується 0 плюс 3, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс 3 плюс 5. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Ви можете почати планування переїзду або інших змін у своєму житті. Вся енергія буде спрямована на прогнозування і підготовку. У бесіді з друзями ви можете придумати ідею нового винаходу або експерименту, який захочете провести. Це може бути що завгодно – від солярних виробів та рибалки до проєктування одягу. Тілець. Якщо з якоїсь причини ви весь час відкладали розмову з вищестоящими людьми про необхідні зміни у вашому місті, то зараз для цього саме час. Ви можете обговорити всі деталі юридичного питання, яке вплине на життя оточуючих людей. Близнюки. Ви зараз дуже задоволені собою і по достоинству цінуєте свої найкращі якості. Ви можете по-іншому подивитися на старших або вищестоящих людей. Ви цінуєте почуття і дії і, можливо, вирушите на пошуки романтики або, як мінімум, емоційних задоволень. Рак. Сьогодні ви можете скористатися інноваційним підходом і спробувати реалізувати нові ідеї та нестандартне мислення. Вам хочеться спробувати щось незвичайне. Можливо, ви присичені своїм життям або втомилися від усталеного стану речей. Різноманітність в житті додає йому гостроти та інтересу. Лев. Самовираження можна здійснити через допомогу іншим людям, і ви будете раді допомогти, якщо вас про це попросять. Сьогоднішні справи принесуть набагато більше вигоди, ніж ви думаєте, тому мислите позитивніше. На роботі ви можете опинитися в невеликому просторі з великою кількістю людей. Проявіть терпіння. Діва. Хтось ексцентричний сьогодні може на час затьмарити вас. Навколишні цінують ваші унікальні якості, і коли настане час, ви знову отримаєте визнання. Події сьогоднішнього дня відкривають для вас нові способи сприйняття того, що відбувається навколо, а також ваших життєвих обставин. Терези. Ваше душевне тепло і пристрасть приваблюють людей. Ви легко зможете справити хороше враження. Знайомлячись з новими людьми, постарайтеся не задавати занадто багато питань. Скорпіон. Сьогодні ви будете на висоті в усьому, що відноситься до розумової діяльності. Розуміння того, що хоче і чого потребує публіка, дуже допоможе у прийнятті практичних рішень, що стосуються всієї групи, особливо якщо ви приймаєте участь у колективному, робочому або волонтерському проєкті. Стрілець. Сьогодні ви можете працювати понаднормово, щоб розібратися зі справами і організувати людей. Ви налаштовані на зміни. Можливо, недавно вас просили направити когось на вірний шлях у пошуках роботи. Зачекайте, поки вас знову попросять, перш ніж редагувати резюме. Можливо, воно потребує правок, однак воно відмінно показує як робочий, так і емоційний стан людини. Козиріг. Ранок – відмінний час для занять спортом, особливо разом з другом. Це може бути ранкова пробіжка. Прийміть поздоровлення з поліпшенням своєї фізичної форми. Старання приносять успіх. Гарячий душ, масаж і трохи кави, і ви готові до зустрічі з друзями. Ви можете бути вдома чи поза ним, але в кожному разі знайдете собі цікаве заняття. Водолій. Підтримка та визнання заслуг – це завжди добре, однак сьогоднішній додатковий імпульс зробить ваше життя особливо приємним. У вас може з'явитися відчуття повної гармонії з оточуючими людьми, а спілкування буде складатися відмінно. Ви отримаєте всю підтримку, якої тільки будете потребувати.
Риби. Будьте уважні, сьогодні дасть про себе знати прагнення до незалежності. Навколишні будуть захоплені вашою унікальною і надзвичайною точкою зору. Почуття гумору проявиться в повну силу, і в поєднанні з ексцентричною поведінкою це виділить вас з натовпу. Ви знайдете вигоду в нових ідеях і проривах у своєму житті. Це був астрологічний гороскоп вдалого дня на все добре.